Соціальний розвиток. Щорічно в Дніпрі близько 11 тисяч дітей знаходяться в електронній черзі на місце в дитсадок. Однак постановою Кабінету міністрів внесено зміни до положення про заклади дошкільної освіти. Суттєву структуру свого положення про заклади дошкільної освіти документ зберіг. Найбільше внесено змін в розділ «Порядок зарахування і переведення дітей в заклади дошкільної освіти». Зарахування дітей до закладу дошкільної освіти здійснюється керівником закладу дошкільної освіти протягом календарного року, але додано на вільні місця у порядку черговості. Спікер підкреслила, що деякі діти мають право на пріоритетне зарахування, а саме діти, які проживають на території обслуговування закладу дошкільної освіти, діти з багатодітних сімей, діти з інвалідністю, діти працівників закладу дошкільної освіти у разі їх виходу на роботу, діти батьків, які постраждали від аварії на ЧАЕС, діти в прийомних сім'ях, діти одиноких батьків, діти-сироти та діти батьків військовослужбовців. Які ж документи потрібні? Це копія свідоцтва про народження дитини, медична довідка, але розширене її поняття. Це довідка видана відповідно до статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. І також висновок про те, що дитина може відвідувати заклад дошкільної освіти. Також в закладах існує спеціальна група санаторна та загального розвитку. Для того, щоб зарахувати своє чадо у спеціальну групу, потрібно надати додаткові документи від лікарів. Їх детальний перелік можна дізнатися на сайті електронної реєстрації дошкільної освіти. Переведення дітей з однієї групи за віком або створення нових груп починається наприкінці серпня місяця. В останній декаді серпня формуються списки і на 1 вересня здійснюється повний набір дітей в заклад дошкільної освіти.